Я так розумію, що за останній місяць десь ми з вами стали такими знавцями китайської політики, і е, ми не можемо від цього без цього обійтися. І на цей раз візит всі до, до Москви. Багато і ми говорили про це, е, багато аналізів вже вийшло з, стосовно цієї теми. Я наведу тільки останню. За часом думку, це керівник Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів Тостін, він сказав, що зустрічі китайського лідера, російського лідера Сі Цзіньпіня та Володимира Путіна є тривожним меседжем на підтримку Росії Китаєм. Чи поділяєте ви цю думку і, взагалі? Ваша оцінка цього візиту. Ви як його побачили, як його прочитали? Ну, я б сказав, що спочатку це все виглядало трошки тривожніше ніж в кінці. Отак, от як дивиться з боку, навіть не тільки там мого персонально і вашого, не тільки боку України, а десь взагалі від цивілізованого світу. А е, в загальному, ну от мабуть, найкраще такі афоризми підходять. Радянська була така пісенка чоловік проходить як хазяїн, ні без родини своєї. Ну от приліт Сідіпіна він дуже підходив саме під цю пісню. А от тільки він закінчився і нагадалось мені скоромовочка мовочка колись такі, там, де всі слова в велетенському тексті, тільки на букву О. Мабуть, ви його пам'ятаєте, Ольга віддалась, отець Онуфрій оплатіть одказався. Угу. От, власне кажучи, ви очайте за таку банальність, але мені здається, що вони дуже добре характеризують все те, що відбулося, перше, чому загрозило? До речі, після завершення візиту вчора я студіював рашиські ресурси. вибачайте, тому в мене сьогодні настрій взагалі то такий трошечки дурнуватий від того, але. Ну, ти ж самі Ріановості практично все в підсумку після відльоту Сі звела до одного, Запад боїться, на Западі встрівожені. Австралійська газета пише, що там і Росія создали СОЗніший, там СІУ, там лит... латиський прем'єр, там напуган і ще щось там. Якщо тільки такі тези, це означає, що насправді візит пройшов для Росії, ну м'яко кажучи, сумно. Путін виглядав принизово, і це не могли не ловити і на самій Росії, що Росія добилася прямої підтримки її війни. Вона не добилася, вона добилася персональної підтримки Путіну. Ну ніби прорив блокади після оголошення ордеру про арешт. Ну, mm. приїхав всі. Одна з найпотужніших країн світу, але ні Росія, ні Китай не визнають Міжнародний кримінальний суд. І тому тут особливо чимось дуватися не треба. Тим більше, ну, всі на руках крові не менше, ніж Путіна. Давайте не забуватися уйгурський геноцид, і розправи з масові розстріли. Там же засекретчена статистика по розстрілах в Китаї. І в даній ситуації ну, зустрілися дві. Абсолютно тоталітарні особистості, з яких одна Путін вже став ізгоєм, друга на сьогоднішній день претендує на роль е, радянського союзу в колишньому е, по, е, колишньому піпулярному світі. Ну, от, uh -huh. власне кажучи, захід тривожиться, мені здається, навіть не стільки створенням цього об'єднання сі Путін, скільки тим, що поглинаючи, підминаючи вас, ну поки що не поглинаючи, підминаючи під себе Росію, «Сі» зміцнюється і реально відчуває себе впевненіше. Може не стільки зміцнюється. Там, чи ресурсно, чи збройно, чи якимось іншими речами, але в нього додається певності, а цей ресурс певності стає прямою загрозою для Тайваню і, відповідно, ескалації в тому регіоні mm -hmm. такої, що для них, можливо, страшніше за Україну. Пане Тарасе, я теж дивився рашистські пабрики mm -hmm. після під час цього візиту. Мене, я звернув увагу на те, що. Ну, нібито Росії це підходить, нібито о, ну, там почались там, Центробанк о, да. має вивчати китайську мову, а на центральному телебаченні російському, цитують о, Сі Цзінпіня, о, там, mm -hmm. ну, в прямому сенсі цього слова цитати, о, Світлина Сі. І нібито ось цей о, російський пафос про Країну цивілізацію він е, зійшов на німець, і їх влаштовують те, що вони будуть підлеглі Китаю, що вони стають там, е, як ви говорите, підминають. А е, закінчився цей, як вам здається, цей наратив. Що е, Росія така наддержава, що вона просто змирилась і змирюється з тим, що вона е, буде підкорятися Китаю, і це все ок, це, е, це такий. Ну, це історичний хід речей, і все спокійно, все нормально. Просто вони вибрали собі Сюзерена і далі будуть іті е, в його форватері, і їх це заспокоює, і для них це нормально. Мені здається, для тоталітарних режимів подібні такі раптові, нібито крайнощі, насправді крайнощами не є, вони є десь в порядку речей. От дуже добре це проілюстрував колись наш прекрасний печний десятник Василь Симоненко про ну лев в клітті вірш. Угу. Свободи ж не любив як Ватикан Корану, а тому можеш бути рабом або тираном, рабом нікчемним, деспотом величним. От дві крайності, і мені здається, якби раптом щось не пішов не пішов не так в Китаї. То китайська влада могла би погодитися теж на подібні функції, хоча там імперський синдром виявився глибшим, ну просто чисто історично, глибшим ніж в Росії, але mm -hmm. теж можливо було таке. Ну, ми пригадуємо, що Китай не завжди був сильною країною. Були навіть плани, коли маленький тайвань мав надію, якщо йому хоч чуть-чуть допоможуть американці, що він зможе подолати весь Китай, і це було реально, але американці тоді не захотіли. Тому насправді мені здається, що це нормально. Єдине, що є практика. Відбувся візит. Під цей візит підганяли все. Весь російський народ мав знати, що це найепохальніше. До речі, дуже чітке порівняння. От майже два роки назад, кінець весни, початок літа 2021 року. Перед оцею зустрічю Путіна з Байденом. У Швейцарії наскільки жорстко педалювалося для російського суспільства тема, що нашва принімаєць, нашим зустрічаються, угу. наш рукопожатний, от вони на цьому дуже сильно акцентували. Зараз оцей момент випав. Тобто, західний вектор, мені здається, вони хоронять дуже відверто, і це можна побачити абсолютно в усьому, що не переглядай. і відхід їхнього спорту в азійській конфедерації так. і все інше, тобто вони. Вони фактично себе викреслюють з Європи. От, зараз вони замість ЄСПЛ хочуть створити якийсь євроазійський суд з питань прав людини. Інші речі, от у них імперськість сунулася з заходу на схід, але там, на сході, вже є Китай. От, коли відбуваються такі візити, вони е, притихають, вони робляться приниженими. Коли господар від'їжджає, вони починають рахувати збитки, вони починають там трошки опірюватися. І я думаю, що найближчі тижні оцей зуд імперський в них знов відновиться. Страна цивілізація все інше, тому що. У залежне від Китаю вона десь там глибоко, а рашиків треба годувати пропагандистським кормом кожен день і тому НАТО на нас хочуть напасть цивілізацію, хочуть розрушити. Ми воюємо в Україні не проти каких-то там украв, а проти всього западного Альянсу. Я думаю, що це буде продовжуватися, тому що саме на цій темі. На цих тезах побудована мобілізаційна риторика для того, щоб воювати в Україні. В іншому mm -hmm. випадку, ну ми захищаємо Китай, а де посягатель в запада. Ну воно якось несерйозно. серйозно. Тим більше, якби Китай дав їм відкритий сигнал про допомогу збройно. Вони би могли це розкручувати. Я думаю, що Китай надає допомогу таку. Правда, вояв не... я так. Я саме про це так. хотів спитати, тому що ну, вся вся увага вона була привернута саме до цього питання. Ну так можливо, там когось з експертів цікавить, по якій ціні Китай буде купувати російську нафту. Угу скидка там 70% так на всякий ну, а... випадок, скажімо так. Ну, плюс сіла Сибірі по газу, сибі, так, сила сила 2 2, біда, по газу яка не, не, не працює так, і нібито uh -huh. Китай відмовився від сіли сибірі 2 добудовувати і не буде закуповувати газ, але основна увага була саме на uh -huh. питання воєнної підтримки, військової підтримки. Як вам здається? Ну, по перше, чи побачили ви якісь натяки на те, що Китай готовий поставляти зброю безпосередньо Росії? А якщо не побачили таких натяків і не побачили такого рішення, то чому Ну, це добре для України, але чому Китай, якщо він так вже відверто підтримує Росію? Ну давайте згадаємо так, там був невеличкий такий... Відеофрагмент, коли вони прощалися, Сі і Путін, так, під час після державної вечері, і Сі сказав, що зміни, які відбуваються, таких змін не відбувалося там 100 років, ми маємо там їх очолити, тримайся там, Владимир, і все, і все таке інше. Тож, нібито. Політично підтримує, а військово нібито і не підтримує. Чому як вам здається? Ну мені здається, тут дві причини: одна економіка, друга це сама концепція Китаю. Китай, ну вони відчувають себе величними. Вони не хочуть бути дрібним терористом. І мені здається, що саме оцей ордер на арешт Путіна, от в нас дуже всі хотіли знайти відповідь, хто яка країна його повідправить гагу, хто його посадить за ґрати, та ніяка не посадить. І навіть відповіді міністра е, німецького міністра юстиції закладена ні. Ну ніхто не захотів, побалювати там Сову «Інтерпол», який Китай з Росією сьогодні контролюють фактично безроздільно uh -huh. і. Без е, рішення Інтерполу виконувати рішення МКС та ж саме Німеччина відмовляється. Тому насправді не в тому проблема, а в приниженості певній. І оця приниженість кардинально різко, буквально за лічені дні, поміняла співвідношення Путін Сі. І якщо раніше сі був тільки трошки вищий, то зараз він різко пішов угору порівняно з путіним. Такий же ж самий міжнародний злочинець. Такий ж самий ну стимулятор для корупції у всьому світі убивця там ну напевне мільйонів людей, яких він закатрупив за ті 10 років в констаборах в уйгурських тих е, ага. територіях, але при тому всьому він лишається не просто рукоподаваним, він лишається неформальним лідером G20, отої частини антизахідної чи нейтральної і. Йому дуже не хочеться опуститися до рівня Путіна. Він розуміє певний виклик: те, що він потискає Путіну руку, те, що він з ним спілкується, він йому там хороші слова говорить, політичного підтримує. Це йому вже дає велику пляму на його лик. Сонцесяйний, але це все одно це є десь зносно, тому що ніхто, в принципі, від сі зразків західної демократії, порядності і принциповості не очікував. Всі угу. знають, хто такий сі було питання, чи він перейде межу. Я думаю, сі достатньо модуль, щоб не перейти цю межу перше, тому що. Просто співвідношення торгівельного балансу з Росією і з Заходом. А всі ну, все таки, є два основних пункти. Ну, крім чисто фетишного, тайвань має бути повернутий. Крим наш тайвань наш. Крім того, ну це є. Перше, це є домінування певне в світі і біполярний світ. Він не збирається покоряти Америку. Він не збирається з нею воювати. Він хоче з нею бути на рівних. І другий момент це має все підтримуватися китайським народом, який має бути вдячний своїй владі, її любити і шанувати, маючи можливість бачити світ зовні, будучи в Америці, будучи в Європі. Китайці мають бути поспредами своєї країни, і тому для них для сі важливо не перейти цю межу. Але знову авантюризм Росії, оці всі вмахання ядерною палицею, інші речі. Ну всі вони не потрібні, всі працює грошим. От його ця викривлена збочена версія м'якої сили. Ну, вже в світі визнано, що метод uh -huh. корупції не є м'якою силою, це брутальна сила, але СІ вважає це м'якою силою. От китайська логіка, м'яка сила, якою він просувається: просуватися грошима, корупцією, підкупом, впливами uh -huh. ну, умисними банкротствами урядів і тому подібне. І тому ну, втягуватися в російську авантюру для нього занадто ризиковано. Він видав план отої 12 пунктів, які дуже узгоджуються російським російськими інтересами. це політична підтримка військової. Uh -huh. Буде є остання буквально фраза: що відбувається? Мені здається, що СІ постачає Росії всі ті компоненти, військові, на яких можна не ставити китайське клеймо, або на яких уже стоїть клеймо Південної Кореї чи Тайваню. От такий чин: тобто, зробіть самі. Ми вам даємо матеріали, самі зробіть конструктор в Росії. А так. Росія не дуже вміє з конструктора робити. Це ми вже по іранських технологіях. Угу. бачимо.